Доєднаємо до нашої розмови Павла Кабула-Білоуса, ветерана АТО, з нами на зв'язку телефоном. Пане Павле, доброго ранку. Доброго ранку. Перше питання, як ви сприйняли ту інформацію, що все-таки, попри, наскільки я розумію, протест і зауваження ветеранів, два міністерства об'єднали? Це Міністерство з питань ветеранів і Міністерство з питань окупованих територій. Ну, ви знаєте, я завжди вважав, що команда Зеленського завжди кине ветеранів, тому що вони навіть у цей парад не дав їм ніякого більше розуму, і вони до сих пір не вважають ветеранів чимось серйозним. Тому вони черговий раз кинули і об'єднали те, що навряд чи можна об'єднати. Я не здивований цьому, чесно кажучи. Пане Павле, а що от конкретно, ви кажете, те, що не можна об'єднати? От які ваші застереження, чому ці міністерства не можна було зливати в ОНЕ? Ну дивіться, ветерани – це люди, які воювали на Донбасі, а окуповані території – це люди, які воювали проти ветеранів. Як їх можна об'єднати? Тепер щодо міністра, який очолив це міністерство, ним стала Оксана Коляда. Раніше вона працювала в Міністерстві оборони, потім пішла у власне вільне плавання. Як вам така кандидатура? Чи знайомі ви з пані Оксаною? Як думаєте, яким вона буде міністром саме цього міністерства? Ну, чесно кажучи, я це прізвище почув вчора ввечері, коли мені написав один, ну, писали люди і кажуть, ти бачив, хто там стає міністром? Я кажу, я не знаю цієї людини, і дуже протиречиві речі я чув про неї, тому особисто я її не знаю і нічого не можу такого сказати, ні позитивно, ні негативно. Але я знаю, що є люди, які її підтримують і дуже задоволені, що вона буде міністром. І є дуже багато людей, які її не підтримують і кажуть, що це дуже погано, що вона стала міністром. Поки що я ще не можу нічого розказати, я з цими людьми ще так ґрунтовно не говорив. Пане Павле, як ви плануєте комунікувати з цим міністерством, з міністром, з якими першими питаннями будете звертатись? І, до речі, після маршу захисників на вас якось виходила влада, комунікувала з вами, вона визнала помилку того, що, от, по суті, не врахувала ваші інтереси, зробила окрему ходу гідності і от роз'єдналося, по суті, свято? Що ви маєте на увазі мене особисто, то ні. А якщо з ветеранами, то я думаю, що вона зверталася до деяких ветеранських спілок, але ж їх багато, і я, наприклад, не є членом якихось там конкретних ветеранських організацій. Пане Павле, не таємниця, що в Верховну Раду зайшло, ну, принаймні, не один представник ветеранів російсько-української війни, і в тому числі їх достатньо і волонтерів, і ветеранів в команді «Слуги народу». Як думаєте, чи зможуть ці люди гідно представляти ваші інтереси, чи через них можна буде вплинути загалом на політику щодо ветеранів? Я вважаю, я особисто вважаю, що команда Зеленського, ці всі депутати, які там, це кнопкодави, які нічого не вирішують. Тому до мене дуже скептичне ставлення до того всього. І я тільки сподіваюся на тих ветеранів, які в опозиційних якихось партіях, силах і так далі. Зеленський своїх ветеранів поставить на струнку, і вони будуть робити те, що він скаже, інакше, ви ж чули, що він казав, інакше він переобере Раду або повиганяє тих депутатів.